Добре, дякую за запитання. Давайте розглядати спочатку ситуацію з приводу того, хто на сьогодні стає новими, скажімо так, але сподіваюся, дуже вірю в це, тимчасовими мешканцями нашого міста Мелітополя. В першу чергу ми кажемо, що прокремлівська влада і взагалі влада тимчасово окупованих територій за старим сценарієм ще 2014 року, кримським сценарієм або ж то сценарієм Донецької, Луганської областей, завозять певні категорії населення на окуповані території. Саме намагаються заповнити деякі прогалини і плюс в своїх якихось безпосередньо політичних цілях роблять це. Наприклад, це криміналітет, який потрапляє на ці території, і їм пропонуються певні умови для того, щоб або розгойдувати ситуацію, якщо це необхідно, або включатися в ті кримінальні процеси, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях, і підтягувати їх під себе, і безпосередньо провокувати, наприклад, місцевих мешканців на певні теж провокативні кроки, щоб виявляти або певною мірою формувати картинку щодо населення, яке максимально підтримує на сьогодні Україну, і але мешкає на тимчасово окупованих територіях. Тобто перша категорія – це кримінальні елементи, які з'являються на цих територіях. З приводу продаж або не про з приводу роботи чи не роботи, тут ще складно казати, але про це ми теж будемо говорити трошки згодом. І відповідно ці території також особливо напередодні і фейкових референдумів, і фейкових виборів, які на сьогодні відбуваються. На ці території залучалися люди, які є певною мірою носіями ідей руського міру. Є носіями якихось пропагандистських ідей, і, звісно, це і вчителі, звісно, це і врачі, це певні журналісти, які потрапляють на ці території, певний керівний склад, який має вплив на підлеглих, які з тих чи інших причин пішли працювати на підприємства і в установи тимчасово окупованих територій, в Мелітополі в тому числі. Тобто ці люди є певним таким прошарком, які повинні доносити, роз'яснювати, намагатися будь-яким чином вплинути на громадську думку напередодні тих самих виборів, або того року це було напередодні референдуму. І додатково є категорія людей, які дійсно заїжджають безпосередньо з території Росії або з території інших тимчасово окупованих областей України. Це і Донецька, і Луганська області, це і частково Херсонська область. В першу чергу, з якого приводу ці люди потрапляють сюди? Якщо ми кажемо про переселенців безпосередньо території Російської Федерації, то є категорія людей, які просто тікають від своїх боргів, тікають від якоїсь адміністративної відповідальності, яка на тих територіях не була. Хоча є і невелика кількість тих, хто мріє все життя жити на півдні України, і вони навіть продають житло в населених пунктах Російської Федерації і приїжджають, наприклад, в Маріуполь або в Мелітополь. Вони не хочуть їхати по селах, вони не хочуть їхати на, скажімо так, якісь невеличкі населені пункти, але певні крупні міста їх, скажімо так, дуже-дуже приваблюють, і вони їдуть туди, тому що там є інфраструктура, яка залишилася ще з українських часів, є певний рівень заробітної плати, і тобто є якісь умови для життя. І також вони ведуться на такий момент, що є велика кількість незатребуваного житла. Оскільки знають, що з цих територій люди поїхали, рятуючись від війни, рятуючись від агресії. Щодо заробітної платні, то тут ситуація трошки, скажімо так, цікава в якому сенсі.
Великі зарплати, якщо порівняти, наприклад, Мелітополь і Маріуполь, то певною мірою середні зарплати, середня, скажімо так, цифра зарплати буде більш-менш рівною. Можна просто пройтися по певних спеціальностях, по певних напрямках і зрозуміти, що мова тут більшою мірою йде про те, що це великі міста на сьогодні для окупованих територій, в яких знову ж таки є певний попит на робочу силу, і в принципі є пропозиція щодо роботи взагалі, того, чого немає, наприклад, в більш ну, в невеличких населених пунктах тимчасово окупованих територій. Там просто немає роботи як такової. Причому слід зазначити, що і в Маріуполі, і в Мелітополі дуже великий попит, наприклад, на керівників персоналу, керівників з підбору кадрів, керівників кадрових відділів, тому що на сьогодні там відчувається велика нестача робочої сили і відповідно спеціалістів якихось певних напрямків, тобто і вчителів, і керівників, і врачів, да і навіть в принципі не вистачає спеціалістів, скажімо так, саме фахових профілів там з металообробки, зварювальників, водіїв. Цього теж не вистачає, і вакансії ці. Саме через це підприємства набирають більшою мірою керівників персоналу для себе, щоб вони могли забезпечити якимось чином підприємство цими спеціальностями. Щодо безпосередньо заробітних плат, то слід казати про те, що знову ж таки повторюся, що це більш-менш рівні ситуації, наприклад, Маріуполь і Мелітополь. Ну, наприклад, менеджер з продажів 150 тисяч пропонована зарплатня в Маріуполі, і такий же самий менеджер з продажів це 100 тисяч рублів зарплатня в Мелітополі. Або, наприклад, з іншого боку, керівник групи магазинів це 120 тисяч в Маріуполі, а такий самий фахівець в Мелітополі до 200 тисяч за зарплатня, тобто вже вище виходить таким чином. Продавці більш-менш однаково, якщо в Маріуполі пропонують таку роботу за 40 тисяч рублів, то в Мелітополі так само це 40 тисяч рублів, плюс-мінус відповідно. Щодо гуманітарного профілю врачів, вчителів, то врач в Маріуполі може отримати до 160 тисяч рублів, в той час як врач в Мелітополі це, за нашими даними, 120 тисяч рублів максимум. Хоча, відповідно до фаху, якщо це вузькі спеціалісти якісь, наприклад, реаністи або анестезіологи, то там вища зарплатня до 150 тисяч рублів в Мелітополі доходить. Я кажу саме про те, що пропонується, що є наразі на ринку труда, і вони, тобто влада тимчасово окупованих територій, намагається таким чином залучити, розповсюджуючи ці об'яви, шукаючи фахівців. Вчителі в Маріуполі 70 тисяч рублів, в Мелітополі від 55 тисяч рублів на місяць. Така зарплатня. Знову ж таки, від фаху. Чим вужчий фах, наприклад, це іноземні мови, там буде вища зарплатня. Чим простіший фах, навчальні класи і так далі, зарплатня буде нижчою і доходити там до 40 тисяч рублів. Щодо спеціалістів робочого вже профілю, то зварювальник в Маріуполі може отримати від 100 тисяч рублів, зварювальник в Мелітополі від 125 тисяч рублів. Тобто є трошки різниця в цьому випадку. Токарі 100 тисяч рублів, 110 тисяч рублів, перепрошую, в Маріуполі, і токарі в Мелітополі це 145 тисяч рублів. Певною мірою це залежить від того, чи є в наявності на території тій чи іншій території певні підприємства, яким необхідні ці фахівці. І ми знаємо, що в Мелітополі частина машинобудівної галузі залишилась на місці, тобто не релокувалися, і вони на сьогодні працюють під російським флагом таким чином. Щодо різноробів, то в Маріуполі це зарплатня, наприклад, 100 тисяч рублів, в Мелітополі різнороб це 120 тисяч рублів пропонується. Тобто, в принципі, ми бачимо, що за певними напрямками є коливання безпосередньо, тобто в порівнянні одного міста з іншим містом, але в цілому ситуація більш-менш рівна.
І я кажу, що саме не великі міста на тимчасово окупованих, саме їх статус є більшою мірою привабливими для людей, які їдуть з Донецької, з Луганської, наприклад, областей тимчасово окупованих, з Криму або з території Російської Федерації на заробітки або навіть на проживання в ці міста.